Королева бджіл. Жили собі три королевичі. Одного разу вирішили два старших брати вирушити на пошуки пригод. Пішли і не повернулися. Шукав їх молодший брат, а коли знайшов, стали вони над ним сміятися. Говорити, що якщо вони розумні, не змогли в житті дороги своєї знайти, то вже куди йому, дурневі? І рушили вони далі втрьох. Зустрівся їм на шляху мурашник. Хотіли старші брати розорити мурашник, та молодший зупинив. Не дав їм мурах турбувати. Хотіли по дорозі качок на озері постріляти. І тут молодший брат зупинився. заступився за птахів. А вже коли брати хотіли бджіли з гнізда викорити, гримну на них молодший. «Не дозволю», – каже, – «бджіл чіпати». Нарешті дісталися брати замка. Навколо ні душі, а в стайні скам'янілі коні стоять. Пройшли вони всі зали і зустріли тільки сивого чоловічка. Не промовивши ні слова, відвів їх до кам'яного столу, на якому було написано, що якщо вони виконають три завдання, то знімуть із замка страшне закляття, і якщо ні, перетворяться на каміння. Викликався першим старший брат долю випробувати. До заходу сонця треба було йому у лісі відшукати 1000 королівських перлин. Не впорався старший брат, перетворився на камінь із заходом сонця. Другого брата така сама спіткала доля. Настала черга молодшого брата. Шукав він перли в лісі. Складно, повільно виходить. Заплакав він з горя. І тут з'явився до нього цар Мурашиний з усіма своїми підданими. До вечора вся 1000 перлин була зібрана. Другим випробуванням було дістати з дна озера ключ від королівських хоромів. Прилетіли качки і допомогли королевичу. Настала черга третього випробування, найскладнішого. У королівських хоромах спали три дівчини. Вони були вродливі, але треба було знайти наймолодшу серед них. Про неї було відомо лише те, що вона дуже любила мед. Прилетіла на допомогу королевичу бджолина матка. Доторкнулася вона до губ кожної дівчини, затрималася біля тієї, яка перед сном їла мед. І щойно королевич відгадав молодшу принцесу, розсіялися чари над замком. Звільнилися всі, хто був перетворений на камінь. Незабаром і весілля зіграли. Одружився молодий королевич із молодшою принцесою, а брати – з двома старшими сестрами.